Розділ шостий: про жителів Ліліпуті, їхню науку, закони та звичаї, систему виховання дітей, як жив автор у цій країні, реабілітація ним однієї вельможної дами. Тепер, мабуть, цікавий читач хотів би довідатися про моє хатнє життя та побут у країні, де мені довелося перебувати 9 місяців і 13 днів. Маючи природний хист до механіки і спонукуваний потребою я з найбільших дерев королівського парку змайстрував собі досить пристойні стіл і стілець. Двісті швачок шили мені сорочки і білизну до столу та на ліжко, і, хоч полотна їм дали що найцупкішого та найтовшого, вони проте мусили класти його в кілька шарів, бо навіть таке було тоншим од нашого батисту. Сувою цього полотна мають три дюйми завширшки і три фути завдовжки. Коли я ліг на підлогу, швачки взяли з мене мірку натягненою шворкою, яку тримали за кінці. Одна стоячи на моїй шиї, а друга на коліні, третя ж лінійкою в дюйм завдовжки виміряла довжину шворки між ними. Далі вони зміряли обвід великого пальця моєї правої руки і задовольнилися тим, бо в них математично точно вирахована, що обвід великого пальця дорівнює половині обводу зап'ястка, і так само встановлено співвідношення між зап'ястком, шиєю та грудьми. Отже, користуючись своїми розрахунками і моєю старою сорочкою, розстеленою перед ними на землі як зразок, Швачки виготовили сорочки, що цілком пасували до мого зросту. Одяг шили мені 300 кравців, які знімали з мене мірку вже іншим способом. Я став навколішки, а вони приставили до моєї шиї драбину і, вилізши на верхній її щабель, спустили від мого коміра до підлоги важок на мотузці. Поперек і руки я виміряв сам. Працювали кравці в моєму будинку, бо найбільше у цілій країні дім не вмістив би мого костюма, і коли він був готовий, то виглядав, неначе печворк, пошитий англійськими дамами, тільки мій був однокольоровий. Триста кухарів працювали в невеличких зручних бараках, збудованих біля мого будинку, де вони жили зі своїми родинами, готуючи по дві страви до сніданку, обіду та вечері. Я брав у жменю 20 лакеїв і ставив їх на стіл. Сотня їх прислуговувала внизу на підлозі, одні підносячи тарелі з їжею, інші підкочуючи бочки з віном та різними напоями. Ті, що були на горі, на мою вимогу піднімали їх дотепним способом за допомогою валу з вірьовкою. Як у Європі, ми витягаємо з криниці. Тарілки їжі і кухля напоїв вистачало мені на один ковток. Іхня баранина поступається нашій. Яловичина проте просто чудова. Іноді мене частували окостом такого розміру, що я тричі откушував од нього, тільки це траплялося рідко. Прислужники були страшенно здивовані, побачивши, як я їв його разом з кістками, як їдять у нас ніжку жайворонка. Я за одним разом ковтав цілу гуску чи індика. І, мушу зізнатися, вони були набагато смачніші за наших. Дрібної ж птиці я брав штук по 20, а то і по 30 на кінець ножа. Поки Гулівер вивчав життя ліліпутів, у імператорському палаці назрівала змова проти нього. Таємні вороги схилили на свій бік імператора і уклали офіційний акт, у якому чоловіка гору звинувачували в численних зрадах і злочинах. На підставі цього документа було ухвалено покарати Гулівера засліпленням. Дізнавшись про це, герой утік до Блефуску, де його прийняли з усіма належними почастями. За кілька днів туди прибув посланець уряду Ліліпутії з вимогою негайно видати небезпечного злочинця. І, хоча правитель Блефуску не квапився з рішенням, було зрозуміло, що подальше перебування велетня в його володіннях загрожує війною. На щастя, гуляючи узбережжям, Гулівер помітив у морі човен, придатний до плавання, і почав збиратися в дорогу.